Я не розумію, що трапилось. Ця крихітка впала з неба у наш двір. Гість космосу у вашому городі американських фермерів зі штату Мічиган добряче нажахав супутник, який цього тижня впав на їхнє дерево. Перелякані фермери викликали 911, і тут з'ясувалося, цей блимаючий малюк не аби щось, а перший у світі космічний селфі-супутник. Його запустила компанія Samsung Stratostat, до якого приєднали телефон і камеру, піднявся у верхні шари атмосфери, кожен бажаючий міг надіслати своє фото, ну і виходило ось таке справжнє космічне селфі. А от які світлини робив у космосі цей секретний апарат Пентагону, можемо тільки здогадуватися. Цього тижня у НАСА лише повідомили, що безпілотник X-37B успішно приземлився на її базі, встановивши рекорд – 780 днів, це понад 2 роки на земній орбіті. Апарат зовні дуже схожий на шаттл, тільки менший і без людей. Як і нова служба таксі у Сполучених Штатах, у невеличкому містечку Ірвін наступного тижня запускають безпілотне таксі. Його можна буде замовити із смартфону, автівка не приїде до вашого під'їзду, доведеться виходити на дорогу. До січня таксі працюватиме у тестовому режимі, тому у салоні сидітиме інженер компанії, який візьме на себе кермування лише у разі форс-мажору. Безперечний плюс експерименту – поїздки поки будуть безкоштовними. А там щось вигадують, є кому, точніше чому. Компанія Google заявляє, що розробила найпотужніший у світі комп'ютер, який за 200 секунд може вирахувати те, на що у нинішніх аналогів піде 10 тисяч років. Ми живемо в дивовижні часи змін, те, що вчора здавалося фантастикою, уже поруч з нами. Наш Андрій Борис силою думки і за допомогою спецобладнання зміг рухати предмети. Але всі ці неймовірні технології, причому у недалекому майбутньому, можуть як знищити людство, так і розділити нас на касти. Ми оцінили ризики разом із відомим істориком та футурологом, автором найгучніших світових бестселерів Ювалом Харарі. Технології майбутнього. Шлях до процвітання чи загибелі людства. Може стати так званою непотрібною кастою. Ексклюзивне інтерв'ю з футурологом, якого називають пророком 21-го століття. Кіборги проти мутантів. Як виглядатимуть наші праправнуки? Із суперздібностями, кращим зором та слухом. Ігровий стіл. 2 суперника і металева кулька. Виграє той, хто захопить базу противника. Здавалося б, максимально примітивний процес. Та заковика ось у чому. Кулька керується вашою думкою. Це така бандана. Вона зчитує хвилі мозку. На ній знаходяться 3 датчика. Вона працює по принципу енцефалографа. Наше програмне забезпечення обрабатує ці цифри і запускає процес. База захвачена. І тут завдання ще більше ускладнюється, адже треба навчитись керувати своїми емоціями. Зайві думки заважають. І вам треба сконцентруватися і розслабитися одновременно. Ви можете наблюдати за диханням, або можете концентруватися на об'єкті. Можете концентруватися на світі. Україно-ізраїльський стартап «Кіберзен» – це лише іграшка. Але вона привідчиняє двері у майбутнє, якими будуть людські можливості. Мозок з'єднаний з комп'ютером. Ми зможемо не просто рухати дистанційно предмети, а й керувати гаджетами. І, можливо, навіть розмовляти між собою без слів. З допомогою мислі я навчусь літати коли-то. Наукова фантастика часто малює яскраві картинки майбутнього. Надможливості роблять людей крутішими і щасливішими. Та чи все так безхмарно? Є 3 найбільші загрози майбутнього – це ядерна війна, кліматичні зміни і технологічний прорив. І цей останній виклик насправді найнебезпечніший, бо невідомо, куди він нас приведе. Ювал Харарі – всесвітньо відомий ізраїльський історик і футуролог. Автор бестселерів про майбутнє людства розказав в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» про те, яким бачить післязавтра.
Думаю, за 200 років ми більше не будемо людьми, як ви чи я. Будуть зовсім інші створіння. Але якими саме, залежить від рішень, що ми ухвалимо в найближчі десятиліття. За прогнозом Харарі, є три шляхи розвитку або апгрейду людини. Якби хтось із нас сьогодні зустрівся із предком неандертальцем, цілком ймовірно, усе б закінчилось втечею і з криками «Монстри атакують!». Щось подібне може статись, якщо я побачу свого прапраправнука. Генетична інженерія має усі шанси зробити людей надсильними і надрозумними, із суперздібностями, кращим зором та слухом. Уже сьогодні вчені проводять вдалі генетичні експерименти на тваринах. Навіть вирощують їхні клони. Одна з останніх розробок американських вчених – нерогата корова. Вони спершу знайшли таку худобу в природі, виявили ген, що відповідає за кісткові відрости, і вживили його в ембріон теляти. Ми не знали, чи у нас щось вийде з цього, та через 9 місяців з'ясувалось – все працює. Більше того, ми знайшли спосіб, як цей ген передавати спадково. Генетичні експерименти над людьми, принаймні офіційно, поки що ніхто не ставить. Треба узгодити це питання на законодавчому та моральному рівні. Інша опція апгрейду людини – об'єднати органічні частини з неорганічними для створення кіборгів. Це ж відбувається прямо зараз. Саме так. Частина вашого тіла стає біонічною, просто комп'ютером. Кіборги вже сьогодні ходять серед нас. Люди з металевими кінцівками, які керуються сенсорами. В медицині кіборгізація стала невід'ємним інструментом. Це електронне око. Це датчик кольорів. Розпізнає їх як різні частотні звуки, які я чую через потилицю. Ніл Харбісон, хворий на дальтонізм з народження, навчився за допомогою спеціального приладдя розрізняти кольори. Більше того, на відміну від звичайних людей, він тепер вміє бачити, точніше чути, інфрачервоний та ультрафіолетовий кольори. Приміром, я можу почути, чи є датчики руху в кімнаті, або коли хтось світить на мене дистанційною указкою. Люди стануть генетичними мутантами чи кіборгами. Але для цих модифікацій потрібні гроші, які є не у всіх. За прогнозами Ювала Харарі, можливий третій варіант. Деякі люди можуть відмовитись від біологічного існування і скопіювати свідомість до віртуального світу. Таке собі життя в матриці. За 50-100 років, якщо нам не вдасться контролювати нові технології, людство може розділитися на різні біологічні касти. Багаті та впливові можуть стати суперлюдьми. Решта людей може стати так званою непотрібною кастою. За прогнозом Харарі, це і є найбільша небезпека від наступу технологій. І з розвитком штучного інтелекту зникатимуть цілі професії і галузі. Спеціалісти назвали фактом тижня, які фахівці першими підуть на виліт в Україні. У зоні ризику на сьогодні вважається, що знаходяться просто, наприклад, юридичні консультанти. Частина медичних професій може зникнути, а частково сільськогосподарський сектор, туристична сфера частково. Спеціалісти кажуть, уже через 100 років машини зможуть повністю замінити людей. Деякі навіть прогнозують повстання машин проти своїх творців. Ювал Харарі у це не надто вірить. Але, каже, існування людства дійсно є загроза. У 20 столітті люди боялись, що еліти та можновладці просто будуть їх експлуатувати. Але тоді ти принаймні потрібен. Коли народ влаштовує революцію, влада так просто всіх не розстріляє, тому що ви потрібні багатим для роботи на фабриках чи в армії. Але за 50 чи 100 років ви навіть цю цінність можете втратити. І тут все залежить від того, у чиїх руках будуть технології майбутнього. У демократичних країнах обговорюють можливість введення так званого базового доходу. Ти не працюєш, але все одно отримуєш гроші. Такий собі комунізм майбутнього. Але що буде, якщо передові технології будуть у руках влади, яка слугує інтересам лише верхівки? У 20 столітті електроенергія, радіомашини ефективно використовувались для будівництва комуністичних диктатур СРСР чи фашистської Німеччини. Те саме стосується сьогодні з використанням біотехнологій та штучного інтелекту. Це може привести до створення найгіршого з усіх тоталітарних режимів, де усі будуть під ковпаком. США, Китай, Євросоюз та Росія. Боротьба за технологічну перевагу, схоже, розгорнулась із ще більшою силою, ніж під час холодної війни. На кону знову виживання людства. Андрій Борис, «Факти тижня».